Вакцина проти COVID-19 повинна бути доступною для всіх, а особливо для бідних, так сказав Папа Римський. І Папа зауважив, що ліки проти COVID обов'язково потрібно знайти. Ваші тези, ваш пост у Фейсбуці викликав неабияке обурення не лише у прихильників церкви, не лише у лікарів, а й в журналістів, і в звичайних пересічних львів'ян. І насправді ваші тези видаються доволі середньовічними. І ви, як викладач Українського католицького університету, фактично йдете врозріз з тим, що сказав Папа Римський. Чому? Чому ви вважаєте вакцину небезпечною? Чому ви говорите про те, що з дітей потрібно знімати маски, а якщо маска є на обличчі, то кисень не доходить до мозку і мозок відмирає? На підставі яких медичних досліджень ви маєте ці дані? Відносно Папи Римського, відносно його висловлювань, давайте ми його розкладемо на декілька частин. Я погоджуюся з Папою Римським в тому, що ліки від коронавірусу повинні бути знайдені, тому що коронавірус є реальністю. Я ніколи не заперечував його існування. Питання, чи існує пандемія, то треба було би співставляти цифри, статистику, реальну статистику заражених і статистику смертей зі смертями від всіх інших діагнозів, від всіх інших інфекцій. І тоді можемо ствердити, чи це пандемія, чи це просто поширена інфекція. Але вона є. Дійсно, вірус є небезпечний, і ліки від нього повинні бути знайдені. Стосовно того, що маска дебілізує, як ви сказали. На підставі чого ви зробили такі медичні висновки, якщо ви є доктором філософії, а не медичним? Дозвольте, якщо ви будете мене збивати на іншу тему і так вести дискусію, то я просто відключуся. Якщо ви хочете почути мою думку про Папу Римського, то я веду свою думку, власне, про Папу Римського. Так ви відповіли? Я не відповів. Я розділив на три частини це твердження і мої коментарі до нього. Відносно висловів Папи Римського, згідно з вченням католицької церкви, непомильні вислови Папи Римського є тільки тоді, коли він говорить як з катедри в питаннях віри і моралі. У всіх інших питаннях він може помилятися, і я маю право, як християнин-католик, з ним не погодитися. І його навіть критикувати. Це моє право. Відносно вакцинації. Перш за все, це є медичне втручання, це є ін'єкція певних речовин в організм, і вона мусить бути добровільною. В жодному випадку не може бути прийнято жодних законів, які би приписували обов'язкову вакцинацію чи примусову вакцинацію. Тому що, по-перше, вони будуть антиконституційні, по-друге, вони дають недобрий присмак, тому що примусово вводили медичні речовини в'язням в Аушвіці. Це відносно поширення вакцини. Тепер медичний принцип щодо самої вакцини чи вакцинації: primum non nocere. Перш за все, не зашкодити. І коли на антибіотиках і на інших ліках пишуть довжелезні цидулки зі всіма можливими наслідками, які можуть виникнути з побічними ефектами, то ці побічні ефекти мусять бути враховані у вакцині. В даному випадку я скажу загальну інформацію про всяку вакцину як вакцину. Я бачу, що в студії присутні спеціалісти, лікарі, ваш, так би сказати, м'яч на вашому полі спростувати те, що я скажу. Тому що ви фахівці. Завжди у всяку вакцину входить збудник активний або інактивований, або його токсини. Завжди входять консерванти. Завжди постає питання, на чому ця вакцина висіяна. Є в наш час підозра, наприклад, що при такому голокості абортів, наявності так званого абортивного матеріалу, тобто убитих дітей, їх можуть використовувати як живельне середовище для вирощування вакцин. Якщо це є консерванти, якщо це є сполуки ртуті, якщо це є збудник або його токсин, то воно може мати негативні наслідки для людини. І про ці наслідки повинні бути всі охочі вакцинуватися попереджені. І зробити, якщо вони захочуть вакцинуватися, зробити це суто добровільно. Вони мають право також і відмовитися від вакцинації. Пане Петре, я бачу, що ви цілий ряд питань зачепили про маски.
Так, якщо ви довго носите маску, там стає вологе середовище, і ви починаєте розплоджувати і свою мікрофлору, яку ви видихаєте, і також мікрофлору з повітря, яке туди попадає. Це раз. По-друге, постійна перешкода на дихальних шляхах не дає, може, та ще тим більше зволожені тканини, звужують просвіти і не дають нормально поступати кисню повітря. І мозок від цього гірше працює. Пане Петре, ви звернулися, власне, до експертів в нашій студії, і ми бачимо, що вони реагують, тому що ми не медики, нам не слід якось, напевно, дискутувати з вами на ці теми, але є лікарі, які, вочевидь, мають свою позицію з цього приводу. Пані Оксана першою тягнула руку, і Олег Дуд з лікарського товариства далі. Запитати, сказати, ми хочемо якось, щоб дискусія в щось вилилася в цій студії сьогодні. Кожна вакцина має також інструкцію, як кожен медичний препарат, тобто і вона так само має певні там і побічні, якщо написано, так, і побічні ефекти. Але хочу, було наголошено на певні консерванти, так, і всі решта, тобто додаткові компоненти вакцини, то хочу вам сказати, що в кожній консерві є консервант, так. І сліди ртуті, так, як то кажуть, є в кожній консерві, яку ми споживаємо майже не щодня, так? І кожна, тобто продукти харчування, які ми споживаємо, мають так само, ну, певні консерванти. Я їх собі не вколюю шляхом ін'єкції. Ви споживаєте його, і воно також, ну, тобто це також у вас залишається і всмоктується в організмі. Це на рахунок того. То ще одне, що вакцини на сьогоднішній день – це є ефективний момент профілактики інфекційних захворювань. І в цьому світі використовуються. І так само консерванти, якщо вони є, то вони в таких мінімальних дозах, що їхня, ну, тобто є перевага вакцинації, бо тому що ми вберігаємося від інфекційного захворювання, ми виробляємо імунітет, ми зупиняємо циркуляцію певних вірусів, і фактично ми робимо, що наша нація є здоровою. На рахунок масок, то є правила носіння масок. Правильно, якщо її носити цілий день про маску, то вона і має і вологе середовище. Прошу. Ніхто це не заперечує, і є правила носіння маски. І що її замінювати треба, є так само. Тобто, якщо маску міняти з частотою раз в 2 години, вона не дебілізуватиме ні дитину, ні правильно, людину. Правильно, просто правильно треба носити. І ми дуже багато є дашбордів, так? І ми наголошуємо на те, що маску треба носити правильно, але в тому не можна говорити, розумієте, якщо виступати з сторони, що маска шкодить, люди йдуть на більше. Дивіться, якщо людині дати вибір, вона завжди буде йти в сторону іншого. Тому правильно інтерпретувати всі речі та всі правила щодо профілактики інфекційних захворювань. Пане Олеже, даємо пану Петру відреагувати можливість, і тоді ваша репліка. Я думаю, що паніка і страх заразитися є більш шкідливими на психіку, а при психіці можливі також і психосоматичні розлади, при шкоді для психіки, аніж при неносінні масок. Якщо людина живе повноцінним життям, а не оглядається, де за кожним кроком на неї налетить порція коронавірусу, то вона буде психічно здоровішою. Відносно консервантів. Не порівнюйте консерванти в консервах з формальдегідом і метиолятом, ртутною сполукою. Вколіть собі спочатку формальдегід і ртуть, а тоді будемо говорити про те, що консерванти в консервах спричиняють і що спричиняють консерванти введені ін'єкційно. Олег Дуда, лікарське товариство, я, наприклад, не хочу вводити собі завідомо шкідливі отруєні для мого організму речовини. І тут постало питання нації, прозвучало про здоров'я нації. Так от, нація чи суспільство не є якимось. Є такий термін в медицині, в науці – недостовірні джерела. Коли хтось дуже серйозно говорить про певні науково, але не посилається на пане Петро, вас не перебивають, ми долучаємо спікерів у нашій студії до розмови. Ми хочемо діалог. Препарат. Ми говорили про 3 фази досліджень. Перше – це добровольці. Друге – це фармакокінетика. Як препарат впливає на, як він проходить організм, скажімо так, і як виділяється з організму. А третя вже його ефективність і імунна ефективність. Якщо ми говоримо про вакцину чи будь-який онкологічний препарат.
І тільки тоді він іде для вживання, тобто він йде в продаж. І тому ми маємо велику дискусію, навіть політичну дискусію, яка вакцина краща, з якої держави, з якої компанії. І тому в такому випадку взагалі не має бути політики, а це віддається в певні наукові руки, які дійсно ефективно це дослідять. І тільки їх можна запитати про ефективність дослідження. Там є дуже багато щаблевий такий момент досліджень. Тобто одні досліджують, другі, треті. І аж тоді вона допускається. Тому людині, яка не дуже дотична до процесу розробки вакцин, навіть я би до того не взявся коментувати про консерванти в вакцині. Тому що це є високотехнологічний процес, який насправді від нас не залежить. Ми довіряємо тим структурам, які його допускають до продажу. І, власне, вони вивчають ефективність. Якщо йти таким шляхом, що такого, знаєте, всесвітнього заговору, то ми би, напевне, в онкології і в медицині далі лікували банками, далі лікували гіпертонію кровопусканнями і так далі, і так далі, і так далі. Щодо маски, ви знаєте, я, власне, хірург, і в мене бувають деколи 10-годинні операції, і я якось не вмер від тої маски, і 20 і років вже працюю, в хірургії, і не тільки в масці, а ще й в такій спеціальній захисті і так далі. А щодо боязні, там хтось боїться заразитися. Насправді, я тут віддам і завжди віддаю шану всім нашим медичним працівникам, які заходять в тих складних умовах, в червоні зони, в повному, знаєте, в повному одязі і не тільки в масці, і не із-за того, що вони бояться заразитися. Насправді, дехто з них, напевно, вже хотів би заразитися, щоб вже не ходити на ту роботу, складну і важку морально. Але вони дотримуються того потрібного регламенту для того, щоб тих хворих було менше. І вони, власне, бачать тих складних хворих постійно. І навіть тих адептів, які вважали, що коронавірусної інфекції немає. А третє питання, я скажу, те, що були от всякі антивакцинальні компанії, на жаль, вони є і в демократичному світі. І, власне, демократія є в тому, що вони є. Їх ніхто не вбиває, їх ніхто не ловить на вулицях, не саджає по тюрмах. Але, власне, зрілість суспільства в тому, що на них не звертають увагу. І, власне, журналісти, ви дуже добре сказали, що це таке було, але уваги не звернуло. Зрілість суспільства в тому, що люди можуть зрозуміти, де правда, де неправда, кого слухати, кого не слухати. Думки можуть бути різні. І тільки в тому ми десь подібні стаємо до європейського розвитку, до європейських людей. Так. Пане Петре. Можу говорити там про ті інші тези, які прозвучали, наприклад, про здоров'я нації. Нація – це не є якась надрядна єдність, якась істота, яка нависає над всіми нами, і заради якої, чи нація, чи суспільство, чи заради якої тої надрядної єдності ми повинні себе приносити у жертву. Нація складається з нас. І нація, і суспільство – це є сукупність осіб. І нація буде здоровою тоді, коли особи будуть здорові. І я буду здоровий тоді, коли я буду відповідально ставитися до свого здоров'я, а значить не вводити шкідливі речовини собі, які можуть мати важкі побічні наслідки для мого особистого здоров'я. І якщо кожна так будуть поступати, як я, нація буде здоровою. Відносно набування імунітету, ну, для прикладу, якщо людина вже перехворіла цією інфекцією, то вона вже має імунітет, їй не потрібна вакцинація. Для прикладу, я в серпні місяці переніс односторонню пневмонію. За тестом ІФА в мене виявили антитіла G, а за тестом ПЛР вже потім негативний був тест. Тобто я вже маю імунітет, тому що я маю антитіла G, і я перехворів. І мені більше збудників не потрібно вводити в мій організм. І коли кожна людина буде так відповідально ставити до свого здоров'я, ми будемо мати здорову націю. Відносно ліків щодо вірусу, то мене дивує, чому, бо я знаю цей процес, я його на собі пройшов, починають лікувати антибіотиками супутні бактеріальні інфекції і не використовують антивірусні препарати. Можливо, використовують, можливо, я некомпетентний, принаймні так, як мене лікували, то не використовували. Адже вірус, який б він не був, я вважаю, що це штучний вірус, що це один з різновидів бактеріологічної, цього біологічної зброї, але який би цей вірус не був, штучний чи природний, він має білково-ліпідну оболонку.
шлунку, яка чутлива до дії кислот, лугів, спиртів. І якщо зруйнувати його оболонку тими речовинами, руйнується його ДНК, руйнується його генетична інформація. І чому взагалі не говориться про використання антивірусних препаратів елементарних, таких як, так скажімо, інфлюцит, амфлобін і кислоти? Це вже явно питання до Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ще пан Тарас хоче відреагувати, власне, на те, що почув. Я хотів би привітати нашого співрозмовника з тим, що він успішно вилікувався від коронавірусу і не попав в те число людей, які на даний момент вже не дихають. І що хотів сказати щодо скептицизму щодо вакцини. Якщо ви вважаєте, що та вакцина приносить більше шкоди людині, яка отримує цю вакцину через консерванти і там різні інші причини, які ви перелічуєте, можливо так. Ми не знаємо. Можливо так. Але йдеться мова про співвідношення користі і ризиків. Які пане Петро, ви зараз говорите одночасно. Не чути ні вас, ні пана Тараса. Дослухайте питання свого співрозмовника, будь ласка. Потім відрефлексуєте. Про співвідношення користі і ризиків. Мені це дуже добре знайомо, оскільки я теж хірург практикуючий. І є патології, при яких втручання треба добре розглянути, яку користь і які ризики несе пацієнт від того чи іншого втручання. І інколи цей вибір є дуже складний. Саме тут з тою вакциною, якщо вакцина і несе якусь шкоду реципієнту цієї вакцини, реципієнт отримає більше користі від того, що він не є в ризику захворіти і померти. Якщо ця вакцина не вбиває з такою ж кількістю, як вбиває коронавірус, то це вже краще зробити, ніж не зробити. Ви розумієте, про що я говорю? А якщо він в даному вашому випадку вб'є? Якщо ця вакцина в даному випадку вас б'є, розумієте? Я можу говорити дуже складним розрахунком, як мусить інколи лікар приймати рішення. Але ви зрозумійте, що якщо коронавірус вбиває, наприклад, 5% людей, а вакцина вбиває 0,05% людей, то вже краще вакцинуватися і зменшити ризики для всієї планети, ніж не вакцинуватися. Якщо ви потрапите в цих 0,05%, що це вам поможе? Я знаю два достеменні випадки, де сім'я втратила дитину після вакцинації. Вакцина стимулювала ріст двоякісної пухлини у цій дитині. Інша сім'я... Ще маленьку ремарочку, будь ласка. Маленьку ремарочку, дивіться. Після вакцинації... Машина має подушку безпеки. Подушки безпеки врятували, умовно, 100 тисяч людей. І вбили через те, що вона неправильно спрацювала, одну людину. Ми будемо концентруватися над цією одною людиною чи над 100 тисячами, які були врятовані? Над кожною людиною, тому що кожна людина має унікальну і неповторну цінність. І якщо ви просто статистично перекидаєте, як колись були ті старі рахівниці з костяшками, перекидаєте туди-сюди, тих кілька процентів там загине, ну так, але більшість не загине і більшість не інфікується. Якщо безпосередньо ви чи ваша дитина попаде в тамту кількість, тих 0,05% і помре від вакцини, що це вам поможе? Насправді ви не знаєте, як ця вакцина подіє. І ви можете говорити про статистику лише опісля. А до того ви можете говорити, що шанси є 50/50. Або вона важко пошкодить, або вона таки дійсно виробить імунітет. І тому питання вакцинації має бути питанням добровільним. А усякі законопроєкти, типу законопроєкту 41-42, який недавно хотіли в Верховній Раді проголосувати, який містив змісти про обов'язкову примусову вакцинацію, є тоталітарним, є посяганням на гідність людини і на її особисту недоторканність. Пане Петро, дякуємо вам, що доєдналися до нашої розмови у студії. Думки наші розбіглися разом із вами. Втім, ми за конструктивний діалог і розуміємо, що будуть дискутувати за і проти вакцин і медики, які з цим стикаються і бачать, як люди вмирають від ковіду, і викладачі університетів, які викладають не профільні медичні професії, але таким є демократичний світ, тому без дискусій нам ніяк не обійтись.